Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Депутат 4 скликань, Герой України, багаторічний політв'язень радянських концтаборів Степан Хмара знаходиться у Віденській лікарні. Подробиці оприлюднив екс-депутат Ігор Мосійчук на своїй сторінці у Фейсбук. Колишній нардеп написав, в Києві йому сказали, що він при смерті, і поставили цілий ряд складних діагнозів, але визначити напрямок лікування не змогли. Його дружина надіслала аналізи і діагнози другу їхньої сім'ї, лікарю із Австрії, для консультації. Побачив вже діагнози та аналізи, він сказав, що Хмарі треба негайно їхати в клініку до Відня. Степан Хмара зараз у Відні. За словами Мосійчука, у лікарні вже зняли ряд діагнозів, але є ще й інші. Зараз Степану Хмарі роблять спеціалізовані обстеження, щоб точно встановити причини і наслідки та почати прицільне лікування і, можливо, підготовку до операції. Втім, він не перестає розносити Єрмака у Фейсбуці та реагує на всі свіжі новини. Вчора у Шевченківському суді розглядалося питання про запобіжний захід полковнику Роману Червінському. Це був виклик українському суспільству. Роман Червінський не випадково був вибраний сакральною жертвою. Він брав участь у викраденні Цемаха, головного свідка збиття лайнера рейсу MH17, якого дуже швидко на вимогу Путіна Єрмак передав Росії через обмін. Справа проти Романа брутально сфабрикована як помста за те, що він оприлюднив правду, як Зеленський і Єрмак злили росіянам операцію по вагнерівцях. На прикладі заслуженого офіцера-патріота Кліка Єрмака хоче продемонструвати суспільству, що вона зробить з кожним, хто посміє викривати злочинну діяльність Кліки, яка окупалась на Банковій. Сьогоднішнє судове засідання було демонстрацією наруги над судочинством і брутальною наругою над елементарною законністю. Мабуть, для цього було вибрано так званого суддю Трубіцина. Це він під час Революції Гідності незаконно розправлявся з протестувальниками. Його вину після революції визнала Вища рада правосуддя. Тепер з такими, як Трубіцин, Кліка Єрмака Зеленського намагається будувати репресивний режим за образом, як в Московській імперії зла. Так от, аби приховати владу від суспільства, цей Трубіцин вирішив засідання проводити в закритому режимі, хоч там ніяких таємниць не було, і тим більше розглядався запобіжний захід. З залу були виведені журналісти і всі небайдужі громадяни. Їх було кілька десятків. І увага, навіть нині діючі депутати, я точно знаю, що у них є допуск до держтаємниць. А на оголошення рішення до зали були допущені тільки журналісти і діючі депутати. З неймовірними зусиллями я все-таки потрапив до зали. Мене роздратувала відсутність будь-якої реакції з боку журналістів та депутатів на ганебне і незаконне рішення залишити ще на 2 місяці під вартою Червінського. Мені одному довелося посилати цього мерзотника Трубіцина за російським кораблем. Моє застереження суспільству: будьте пильними, не мовчіть, бо завтра може бути пізно. По скриптом. Багато хто думає, що з владою будемо розбиратися після війни. Це хибна думка. З такою владою невідомо, коли війна закінчиться. І чи закінчиться, не забувайте, що не Зеленський і Єрмак воюють. Вони тільки заважають воювати нашим ЗСУ, безсоромно розграбовуючи нашу країну. Хмара також заявив, що Зеленський та Єрмак будуть сидіти в одній камері. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.